пустелі, гори або навіть старе русло пересохлих річок. Саме в цих місцях зазвичай люблять працювати з матеріалом незвичні митці, майстри лендарту. Природа в їхній творчості – не пасивний спостерігач, а повноцінний учасник процесу. Відомий у світі художник Христо в 1983 році створив композицію в Біскайському заливі і назвав її «Острова, що оточені». Її досі вважають однією з найбільш красивих робіт у напрямку ленд-арт. Митець присвятив її Клоду Моне. Нотки імпресіонізму та мінімалізму звучать в мистецтві землі гучно і впевнено. Міська цивілізація, естетика металу і пластика – те, що у художників завжди викликало протест. В Україні рух ленд-арту зародився саме на Сумщині, в селі Могриця. Вже 22 роки на території Сумського району проходить цей мистецький захід. З усієї України, а іноді і з зарубіжжя, як близького, так і дальнього, приїжджають митці для того, щоб показати нам своє мистецтво. В цьому році, як і кожного року, підтримує Сумська районна державна адміністрація, Сумська районна рада. В цьому році і відділ молоді та спорту, відділ освіти. Наче поверхня далекого і загадкового Марсу. Щороку крейдяні пагорби Могриці змушують туристів не випускати фотоапарати з рук, а митців надихають на створення нових арт-об'єктів. Цього разу за творчим досвідом на всеукраїнський ленд-арт-симпозіум «Простір покордоння» до Сумського району завітали учасники з Києва, Харкова, Запоріжжя, Львова, Чернігова та Сум. Митців, що входять до десятки кращих в державі, захоплюють мальовничі краєвиди Могриці. Ну, мої враження, насправді, я, напевне, не буду оригінальною, фантастичні. Могриця – це дійсно таке і місце, і така спільнота, якщо говорити конкретно про симпозіум, в якому ти дійсно якось абсолютно перезавантажуєшся і в професійному сенсі, і в такому суто людському. Тому що і цей ландшафт, і просто та атмосфера, в якій ти тут працюєш, наскільки ти здатний просто забути все, що було позаду, і подивитися ніби з чистого листа на все, ну, це дуже такий цінний досвід, насправді. Взагалі Могриця – це є родоначальниця ленд-арту України, тому це все почалось звідси і потім розійшлося по всій Україні. Це, ну, це перший республіканський такий наш український фестиваль. Кристали Могрицького моря або дерев'яне коло – символи, що кожен може сприймати і тлумачити на власний розсуд. Особливий настрій дарує безкрає небо. Формулою горизонту назвали ленд-арт-симпозіум торік. Цього року назва не менш символічна – зворотній зв'язок. Такий якби реверс до такого автентичного життя. Ще можна сказати, що тут якусь свободу відчуваєш. Свобода пересування, тут великий простір, ти якби не скований, гарно себе почуваєш. Учасник зі столиці представляє роботу, яка торкається болючих для жителів планети Земля питань екології. Ізначально мені попалась стаття в газеті автора Чистякова, що в Україні чистих рік нет. І це була якби глобальна проблема, ну, всієї України, всіх якби основних річних магістралей, а загрязнення пестицидами, удобреннями і, ну, якби так сказати, другими химическими вбросами в реку, которые как бы не так легко выводятся, не так легко они как бы очищаются. Текст, который как бы транслирует эту информацию,
я его размещаю как раз у реки, точнее над рекой, и тем самым я соединяю информацию, которую я узнал, и непосредственно с предметом, о котором идет речь. Да, возможно, мне могут как бы, ну, сказать, что, например, псел, речка не загрязненная, что она достаточно чистая, но важно понимать глобальность проблемы и не забывать о том, что даже псел можно загрязнить, и другие реки как бы нуждаются тоже в таком же внимании. Наталія Кохан на Могрицькому симпозіумі – постійний учасник і з цікавістю досліджує мистецтво ленд-арту не лише в Україні, а й світі. Вот мировые тенденции уже, я каждый раз это говорю, о том, что везде в мире есть уже парки ленд-арта, и мы очень хотим сделать, чтобы у нас тоже был парк ленд-арта. Парк – это интересно, это, ну, это отличается от дизайна, потому что каждое произведение – это определенная история, определенная задумка художника. Поэтому тут надо прийти, посмотреть, почитать, вникнуть, о чем хотел художник сказать. И я бы сказала, что интересные темы поднимают. Поэтому, и в частности, вы видели, экологические темы поднимают, и образные, художественные, и размышляют о мироздании. Поэтому это интересно. Потом это интересно еще как лаборатория художников, потому что вот Могрицу знают везде и всюду по Украине и в мире тоже знают. Помічати красу – особливий хист, певна засновниця унікального симпозіуму. Ганна Гідора представляє глядачам свою роботу. Говорить, без діалогу з довкіллям, як і решта учасників, свого життя вже не уявляє. Крейда з цього світового океану, така, знаєте, урбаністика. І подивитися туди вдаль, на наш шикарний Могрицько-Миропільський горизонт, бо там дорога йде в Миропілля. Учасники та гості симпозіуму прямують на оглядини наступних локацій. Я фотографував людей, вирізав їх і робив такий фотоколаж об'ємний в галерейному просторі. І ті порожнечі, які залишилися від силуетів, тобто фотографії без людей, я їх віддрукував тут, вже переніс на поверхні. Це такі образи, якісь такі відбитки, от як зараз ми бачимо, дуже класну роботу, що усюди наші відбитки залишаються, усюди ми є. І вже дуже мало місць на землі залишилось, де немає наших відбитків пальців, наших емоцій. Тож дуже такі образи класні, надихають мене. Проєкт львів'янина «Відбитки на каміння», про людей та пам'ять, яку вони лишають в історії. Сам митець говорить, в Могрицю приїздить заради спілкування і творчого обміну ідеями. Коли ти сюди приїжджаєш, то декілька днів треба для адаптації. Тебе тримає місто, ти не можеш одразу це місто, ну, як скинути з себе. Та. І тому треба тут жити, дивитись, відчувати. Справжня Мекка для митців і туристів. Відчути, побачити, вдихнути на повні груди Могрицького повітря.
Відмовити собі у такому задоволенні не в змозі численні гості симпозіуму «Простір покордоння». Відчуття такого, нічого цікавого. Раз сюди з'їжджаються, вплоть до того, що телевізія, значить, мабуть, є за чим. Мені здається, що дуже непересічна подія. На Сумщині мені, я не знаю навіть, я думаю, що в масштабах України, ні з чим порівняти. Дуже цікавий захід, з'їжджаються дуже цікаві люди зі всієї країни, митці, і от намагаються якось співіснувати, працювати з навколишніми красивими краєвидами. Я думаю, що це бренд, особливо для людей, які там знаються на сучасному мистецтві і тим більше на ленд-арті. Тут така камерна атмосфера зберігається, дуже така тонка, я не знаю, ніжна, і бо якби тут було тисяча людей, то тут вже все було не так добре. Тому я думаю, що це бренд для фахівців досить потужний. 22 роки – це вже ціле іспитання, і, мабуть, це іспитання, особливо для людей творчих, це вже ціла творча життя. І я ще застав перші ленд-арти, коли ще ми називалися «Раку керамика», і місце чуть-чуть було інше. Ну, ви знаєте, мабуть, іскусство сражається, і благодаря таким проєктам, людям, як Анна Гедора, воно побіждає. І, мабуть, про Могрицю узнали багато благодаря іменно цьому ленд-арту, іменно цим мероприятиям, які вже практично 22 роки є, і він вже превращається не тільки в об'єкт іскусства, туризму. І, мабуть, це для сьогодні ми бачимо і громада говорить, це один із способів їх виживання. А з іншої сторони, ви знаєте, искусство – это всегда борьба. И я с удовольствием вижу сейчас за своей спиной сохранившиеся, слава Богу, инициативы и ребятам вот этих метеликов, которых с парка. Ведь, по сути дела, их ждала та же судьба мозаики, которая в свое время была разбита, и никто из власти так и не успел ее спасти. И то же самое. Ті проекти, які, з одної сторони, обіцяються за власті, рушаться, а на самом деле вот такі проекти, де істинне творчество і желання творити, іменно проявляти в этой жизни себя как художника, побеждають. А ще завжди перемагає любов до справи, яку робиш, країни, в якій живеш, і землі, на якій зростаєш.